Для нас це катастрофа, ми за це заплатимо величезну ціну. Чи будуть Україну підштовхувати до реалізації мінських домовленостей? Безумовно. Заради віл, маєтків, ескортниць, банківських рахунків, яхт. Це не Друга світова війна. Це абсолютно інше явище. Або просто нюхали кокс десь. Зеленський і Байден. Ну, я не думаю, що між ними буде якась така драматична розмова і хтось там буде тиснути на Зеленського. Вітаю на «Політека онлайн». Я Інга Мезеря, зі мною Валентин Гладких, експерт аналітичного порталу «Слово і діло». Вітаю вас, пане Валентин. Добрий день. Отже, давайте зазирнемо в майбутнє. Завтра буде розмова між Байденом і Зеленським, телефонна має відбутися. Чи доленосна вона? Ні, не доленосна. Я можу і зараз, в принципі, передбачити її зміст. Ну, точніше, я можу передбачити, як буде висвітлено її зміст. На якому каналі? Ну, то на всіх каналах. Ну, я ж не кажу, я маю на увазі офіційно висвітлена, офіційна позиція. Як будуть її інтерпретувати, як оцінювати, я також можу вже зараз вам розказати, ну, хто з політиків як розкаже, ну, про цю, ну, розмову. Ну, якщо тверезо дивитися, то, ну, нічого такого доленосного не сталося. Ну, тобто, що Байден буде звітувати Зеленському про те, як він розмовляв з Путіним, про якісь глобальні проблеми, які мають дотичність до Росії, до США, не думаю. В кращому випадку будуть говорити лише про ту частину розмови, яка стосувалася України. А що стосується України? України стосується, ну, принаймні так, як в офіційних прес-релізах опублікували, стосувалося питання, по-перше, деескалації напруги на російсько-українському кордоні, ну, з боку Російської Федерації. І друга частина, знову ж таки, подобається нам чи не подобається, ну, буде стосуватися процесу мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. І ми в цьому зацікавлені, давайте також говорити, бо нам чомусь останні деякі псевдопатріотичні сили почали вже розказувати, що ледь тому, що ми не зацікавлені в мирному врегулюванні, хоча саме їхні лідери підписав ці мінські домовленості. Ну, але насправді ми зацікавлені в тому, щоб дійсно процес мирного врегулювання якось рухався. І знову ж таки, подобається нам чи не подобається, але наразі, ну, наріжним каменем для цього процесу все одно будуть, ну, мінські домовленості. Ну, але чи знайшли Путін і Байден якусь модальність реалізації мінських домовленостей? Тобто, як їх реалізувати на практиці? Впевнений, що ні. Ну, тому я не думаю, що там якось зараз вже починають розказувати про те, що нас будуть змушувати реалізувати мінські домовленості. Я, чесно кажучи, взагалі цю риторику не зовсім розумію. Ну, ми їх підписували. Ну, тобто, нам розказували 5 років Сивачолова Гетьмана про те, що це переможна взагалі була досягнення дипломатичного генія, ну, Петра Олексійовича Порошенка. Тому, да, ну, що ж ми маємо? Може, ніколи говорю, що це капітулянські домовленості, що це капітуляція чи ще щось. Це один момент. І другий момент, що я повторюю, що проблема ж, ну, не в тому реалізовувати чи не реалізовувати. Проблема в тому, як реалізовувати. Ну, а реалізовувати, як ми можемо, тільки перший момент – це також камінь спотикання. Це формування в ОРДЛО легальних і легітимних органів місцевого самоврядування, ну, з якими і далі офіційний Київ буде вже реалізовувати ті положення, які зафіксовані в законі України про особливий порядок місцевого самоврядування в ОРДЛО. Але як сформувати легальні і легітимні органи місцевого самоврядування на окупованих територіях цих? Ну, відповідь очевидна – вибори. Тоді наступне запитання – як провести там вибори? Тобто, навіть якщо ми просто навіть відсторонилися від безпекової складової, просто відсторонилися, да? Тобто, ну, вона важлива, але ми просто зараз винесемо із-за дужки, як їх провести, вибори. Ну, тобто, хто буде суб'єктом, ну, виборчого процесу, да? Чи там будуть брати участь, ну, загальнонаціональні партії, чи будуть брати участь лише ті партії, ну, ті політичні сили, які там наразі існують. Далі, чи будуть, хто буде, ну, закон буде окремий, чи спеціальний закон буде схвалено, ну, чи загальнонаціональне виборче право, да, там буде, чи треба схвалити якийсь специфічний закон. Якщо специфічний закон, то, знову ж таки, хто його буде розробляти? Схвалювати те його буде, зрозуміло, Верховна Рада України, але хто буде його розробляти і чи будуть його попередньо погоджувати? Якщо будуть попередньо погоджувати, то з ким будуть погоджувати? З Російською Федерацією? Ну, бо ми ж не будемо погоджувати це з нелегітимними, нелегальними представниками так званих ЛДНР. Але у мінських угодах прописано, що з ними. Ну, так я вам просто кажу, що там не прописано, що саме з ними. Там мова йшла, знову ж таки, з представниками. Але хто їх уповноважував? Від чиєго імені вони говорять? Ну, бо їх навіть Російська Федерація не визнає. Ну як? Партквитки віддали? Ні, як членів партії, і вони визнають їх. До речі, дуже цікаво, це з яких таких часів громадяни іншої держави можуть набувати членства в російських партіях. Але ж вони мають російські паспорти. А якщо вони мають російські паспорти, то тоді вони не є громадянами України. Якщо вони не є громадянами України, то якої це має відношення до внутрішньополітичного процесу? Але в Росії ще подвійне громадянство дозволено, тобто вони не порушують їх закони, а порушують лише наші. Мене їхні закони не цікавлять. Тобто за виконанням російських законів нехай стежать росіяни. Тобто це мене взагалі не обходить. Тобто це їхня проблема. Я просто кажу вам про те, якими складнощами стикнеться необхідність реалізувати мінські домовленості. Тобто ми дійшли до закону про вибори. Хто буде рахувати голоси, як їх будуть рахувати голоси, хто буде брати участь, робота засобів масової інформації. І все одно, подобається чи не подобається, все одно будемо наштовхуватися на питання безпеки. А хто гарантує безпеку тим політикам, які, наприклад, поїдуть там брати участь у цьому процесі? Хто гарантує безпеку виборцям? Наскільки там можна вільно проводити агітаційну кампанію? Чи зможуть взяти участь у цих виборах ті тимчасово переміщені особи? Моя мати зможе повернутися в місто Стаханов і голосувати? Якщо зможе, то хто їй дасть там гарантії безпеки? Моя сестра, купа моїх друзів, які через свої проукраїнські погляди були вимушені залишити свою батьківщину. Чи вони більше не належать до цієї місцевої громади? Мені здається, що належать, і їм повинен надати право також впливати на цей процес. Чи здається, що там вибори мають пройти винятково лише тих, хто там є симпатики ЛДНР? Так це не є виборами. Тобто має бути альтернатива. Також російських паспортів, чи мають можливість голосувати ті, хто набули російське громадянство і хто голосували, наприклад, на російських виборах? Так, це і інше ще питання. Але тут просто проблема верифікації. Тобто, як ми можемо встановити, чи є у них паспорти, чи немає паспортів. Тобто це ж також питання дуже дискусійне і також є проблемним. До чого це все веду? Що насправді комплекс проблем, які мають місце і які необхідно розв'язати для того, щоб уможливити реалізацію мінських домовленостей, він значно більший і значно складніший, ніж видається тим, хто про це дуже любить розмірковувати абстрактно. Суто технічних проблем. Ви розумієте, що в Європі і в світі є люди, які були причетні до розв'язання різноманітних конфліктів. І вони прекрасно знають, вони мають досвід, як після воєнних дій на тій чи іншій території проводяться вибори, там перехідне законодавство, судочинство, власність, хто поверне, власне кажучи, цю ту власність, яку ці бандформування віджали. Тобто була моя фірма, а стала якогось там місцевого діяча. Як з цим бути? Він законно набув право на ці активи. Тобто це не так просто, як видається багатьом людям. І я повторюю, що якщо у нас в ефірах про це не говорять, бо це надто складно глядачам зрозуміти, то на переговорах говорять. І в Європі, в Америці є люди, які прекрасно знають, які є проблеми, які є складнощі. Тому чи будуть Україну підштовхувати до реалізації мінських домовленостей? Безумовно. Чи будуть Росію підштовхувати до реалізації мінських домовленостей? Безумовно. Але мова йде у нас просто дуже викривлена. Нас дуже часто люблять деякі політичні сили розказувати про те, що нібито на Україну тиснуть і нібито Україна не виконує. І росіяни дуже люблять про це розказувати. Але забувають згадати, що на Росію також тиснуть. І росіянам так само говорять, що ви також починаєте виконувати взяті на себе зобов'язання. В частині демілітаризації цієї зони. Підштовхуйте, будь ласка, своїх членів Єдиної Росії. Тепер дуже важко заперечити сам факт впливу. Я думаю, що голова партії «Єдина Росія» цілком може впливати на дії членів своєї партії. От нехай вплине на них. Нехай вони тепер починають також працювати над тим, як уможливити реалізацію мінських домовленостей. Але ж він пише статті, де каже, що взагалі-то розмовляти з Україною при цій владі немає ніякого сенсу. Це його приватна позиція. Немає сенсу, відповідно, значить йому будуть пояснювати, що доведеться шукати такий сенс. Ми ж не на побачення його запрошуємо. Він нас на побачення запрошує, не з батьками знайомитися їдемо. Тобто це є політика, дуже складний процес, коли тобі доводиться спілкуватися з людьми, які тобі не просто неприємні, а огидні. Але за тобою стоять інтереси народів, держав. Ти маєш іти і говорити. Це не дружні стосунки. Якщо б це була просто дружня вечірка, то, вибачте, це трошки інший жанр. Тому все ж це ми розглядаємо не само по собі, ми розглядаємо це в контексті розмови Путіна і Байдена. Тому я не думаю, що Байден може сказати Зеленському щось нове. Я не думаю, що Байден може про щось нове домовитися з росіянами. Росіяни вимагали, до речі, ще чого? Письмових гарантій відмови НАТО від розширення на Схід. Їм такі гарантії ніхто не дасть. Але неформально, безумовно, можуть бути якісь домовленості. Але формалізувати це ніхто не зможе. Тому що це руйнує самі принципи, розумієте, по-перше, міжнародної політики, а по-друге, самої цієї організації. Тобто Сполучені Штати Америки не можуть просто окремо від всіх інших дати гарантії, тому що це колегіальний орган. По-перше, тому що це колегіальний орган, але вони і колегіально таке рішення не можуть прийняти. Тому що позиція дуже проста. Двері НАТО, як цього оборонного союзу, вони відкриті для всіх. Включно з Росією, я думаю, в перспективі. Можливі колись. До речі, Росія вже ж колись вела, в перший, мені здається, термін Путіна, вела перемовини щодо вступу у НАТО, але Росія хотіла, щоб були якісь окремі для неї умови, а їм сказали, давайте на загальне. Безумовно. Так це очевидні речі. Але, знову ж таки, треба розуміти, що насправді характер взаємин Російської Федерації з НАТО, він не є винятково конфронтаційний, як це постійно росіяни російська влада створює для свого народу. Росія дуже плідно в багатьох моментах в НАТО співпрацює. Просто що, для свого електорату вони створюють оцей образ ворожого НАТО, який хоче тільки матушку Росію поработити. Що там її порабощать? Її поработила вже нинішня російська військово-політична еліта. Тому, в принципі, там нема що вже порабощати. Це все є просто рафінована маячня. Крім того, що треба розуміти, що все одно міжнародні відносини також мають свою динаміку. Не можна все міряти винятково з погляду сьогоднішнього дня. Виникають нові загрози, виникають нові потреби безпекові. Далеко не факт, що Російська Федерація через 5-10 років не перегляне, не переосмислить виклики для своєї національної безпеки. Так, на сьогоднішній день вони розглядають НАТО як потенційну загрозу своїм національним інтересам. Я не коментую, чи вони праві, чи вони не праві. Головне, що вони так розуміють. Це, знаєте, як собачку вигулюють на вулиці, хтось, і до вас біжить чиясь собака. І ви трошки шоковані таким перебігом подій, а вам там хазяйка говорить, та ви не хвилюйтеся, воно не кусається. Розумієте, тобто, що я маю вірити, кусається воно чи не кусається. Для мене апріорі кожна собака без намордника кусається. Тому, тобто, може це для хазяйки моя позиція видається неадекватною. Але для мене вона якраз є цілком адекватна. Але з іншого боку, коли вже на наступний день побачу цю собаку, кожен день буде з нею зустрічатися, вона буде до мене підбігати і ластитися, то зрозуміло, що я вже скажу, що вона дійсно не кусається, я вже не буду і боятися. Тобто це така, як метафора, якщо хочете. На сьогоднішній день росіяни інерційно сприймають блок НАТО як загрозу своїм національним інтересам. Більше того, вони використовують риторику проти НАТО суто політтехнологічно, для впливу на своє власне населення, залякуючи місцеве населення і обґрунтовуючи ці труднощі, які на свої плечі має покласти пересічний росіянин. Заради віл, маєтків, ескортниць, банківських рахунків, яхт, які собі дозволяє російська військово-політична еліта в країнах НАТО. Але для росіян розказують, що ось зараз нападуть. Зараз вони нападуть. Зараз нападуть. Лондонград, знаєте, такий термін же виник? І чому він виник? Де їхні діти всі вчаться? Де їхні статки? Де їхні маєтки? В яких одиницях вони тримають свої капітали? Тому це все така проста риторика сьогоднішнього дня. І завтра можуть виникнути інші загрози. А якщо буде посилюватися загроза, наприклад, ісламізація або радикальний іслам на південних кордонах Російської Федерації, південно-східних кордонах, якщо в Середній Азії будуть нові виклики, якщо погіршаться стосунки з Китаєм гіпотетично, бо Китай там почне посилювати, а він і так починає посилювати свої позиції в Середній Азії, або те, що вважається зоною національних інтересів Російської Федерації. Чи росіяни цього не розуміють? Розуміють не гірше точно, ніж я. І вони можуть цілком переглянути цю концепцію, тобто, що може бути. Там є ще Індія, там є ще Японія, там є, знову ж таки, я вже згадував, Середня Азія, також цікаві процеси відбуваються. Афганістан, до речі, також туди докиньте. Тому і я, до речі, не був би настільки категоричним з приводу того, що росіяни ніколи не переосмислять і не переглянуть свої позиції щодо НАТО. Так само, як і стосується і України, і самого НАТО. І НАТО так само може переглянути. І треба розуміти, що Російська Федерація для Сполучених Штатів Америки не є радикальним ворогом і антагоністом. Що дуже в багатьох моментах вони плідно співпрацюють. Я вам скажу більше. Радянський Союз і Сполучені Штати Америки під час цього двуполярного світу дуже плідно співпрацювали в багатьох моментах. Хоча б в частині нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто вони виступали в даному аспекті як союзники, в деяких моментах як конкуренти. А у нас же люди звикли думати, що якщо вороги в одному, то вороги в усьому. Ні, так це не працює. Тому що, я повторюю, що навіть ці блоки ворогуючі, які могли довести землю до глобального катаклізму ядерної війни, прекрасно співпрацювали в дуже багатьох моментах. Це не чорне і не біле, і це не означає, що ми зараз горлянки один одному вчепимося. Тому світ трохи змінився. Мені дуже кумедно завжди чути цю риторику про те, що коли порівнюють цей конфлікт між Україною і Російською Федерацією, який, зокрема, проявляється на Донбасі, з Другою світовою війною. Це не Друга світова війна. Це абсолютно інше явище, абсолютно інші інструменти, абсолютно інші цілі. І час інший, тобто кон'юнктура інша, архітектура інша, динаміка відповідна інша. А мене хочуть переконати в тому, що реально це зараз «Вставай, страна огромна, вставай на смертний бой». Українським артистам співати в Росії не можна, співати на корпоративах, російським олігархам на Кіпрі вже можна. Тобто реально це просто смішна абсолютно така риторика, яка розрахована на переляканий і упоратий псевдопатріотичний електорат. Це так насправді не працює. Тому це навіть в наших стосунках, а в стосунках Росії і Штатів значно ще складніша кон'юнктура. Тому і росіяни це прекрасно знають, і вони використовують свої козирні карти, які у них є. І козирна карта – це не Україна в даному аспекті, це питання стримування Китаю. Тобто багато хто говорить, що треба використати Китай, щоб стримати Росію. Так а від чого стримувати Росію? Це труп. Тобто за великим рахунком вони, якщо порівнювати загрози від Китаю і від Росії, то Китай значно більше становить потенційних загроз, як потенційний конкурент. Ні, якщо Росія перекриє газ, то Європа... Я читала так, що на 35% Європа залежить від російського газу. На 35%. Тобто Росія перекриє газ. Газ і нафта – це левова частка доходів до російського бюджету. Це означає, що якщо вони перекриють газ, то їхній бюджет недоотримує кошти. Це означає, що вони не зможуть виконувати соціальні зобов'язання. Водка подорожчала. Тату, ти будеш менше пити, і синку, ти будеш менше їсти. Але це не факт, це також є припущення, тому що все одно є російський бізнес, а також можуть зникнути з російського ринку мерседеси, карт'є, ролікси. Все те, що яхти, до речі, зникнуть. Наскільки я знаю, в Росії не виробляють яхти. Все окей, до чого вони? Бірозовий сок будуть пити? В лаптях ходіть? Чи все-таки їм більше подобаються якісь інші бренди і марки? Тому давайте, це такий самий абсурдний абсолютно сценарій, коли говорять, от зараз у китайців величезні обсяги доларів, наприклад, американських цінних паперів, і вони можуть обвалити і знецінити це. Можуть, але це самогубство. Тому що так у мене є активи, які чогось варті, а якщо я їх знеціню, це що означає? Це означає, що я ідіот, тому що я продав реальні товари і послуги, а натомість отримав папірці, якщо нічого не варті. То нафіга мені це робити? Я навпаки зацікавлений в тому, щоб той актив, який я маю, зростав в ціні, а не знецінювався. Розумієте, якщо у вас є боргові зобов'язані штатів, ці securities так звані, то ви зацікавлені в тому, щоб вони зростали в ціні, зберігали свою вартість. А не в тому, що взяти і знецінити. Тому що американці кажуть, окей, буває, нічого страшного. А ви що будете робити зі своєю макулатурою? Тому це реально, тобто для пересічних людей, які в проблемах не розбираються, це може видаватися цілком реалістичними сценаріями. На практиці це просто неможливо, тому що насправді все значно більш взаємопов'язано. Таке до того, що коли ми чуємо про ці адські ядерні санкції Сполучених Штатів Америки щодо Росії, якщо Росія піде відкритою агресією на Україну, то вони виглядають досить так, що неможливо реалізувати. Ми не знаємо, про що йдеться. Їм для того не треба навіть санкції особливо вводити. Хоча і санкціями також можуть вводити. Тому що в Росії, ви знаєте, вони не виробляють мікросхем, наприклад. Ну, тобто всі їхні ці, що літає, плаває і стріляє, воно все одно на чужих мікросхемах це все робить. Ну, є дуже багато інших товарів так званого подвійного призначення, ну, які так само можуть припинити постачатися до Російської Федерації. Це один момент, а далі, ну а якщо ми говоримо про Україну, так може сюди більш обсяги зброї постачатися. Ну, можуть фінансуватися якісь, ну, грубо кажучи, рухи на території Російської Федерації, які будуть створювати клопіт зсередини. Ну, тобто є достатньо багато інструментів для того, щоб, ну, зробити боляче один одному. Ну, тобто це ж не в односторонньому порядку, якщо всі думають, що росіяни такі безпредєльщики, їм нічого не страшно, ну, це неправда, страшно так само. І да, просто демократія, правова держава, їм складніше це робити. Вони не можуть в тупу взяти і заарештувати всі статки, ну, росіян, які розміщені в їхніх банках. Вони не можуть заарештувати і конфіскувати всю нерухомість росіян. Не можуть депортувати їхніх дітей, коханок, дружин зі своєї території, в Рязань. Не можуть, але теоретично, да? Якщо просите. Якщо ви дуже просите, то, в принципі, ми можемо вам і це продемонструвати. Чи не можуть так само заарештувати дітей військово-політичного керівництва Російської Федерації, які живуть в Лондоні чи в Америці? Просто заарештували, коротше, якісь є підозри якісь, да? Кинули, коротше, їх і хай сидять. Що будете робити далі? Тобто, ну, давати... це ж не демократично. А чому не демократично? Може бути цілком демократично. Скажуть, що це є там, вони шпигуни, наприклад, або вони порушили податкове законодавство Сполучених Штатів Америки, або підозрюються у відмиванні коштів, або просто нюхали кокс десь. Ну, розумієте, є безліч способів. Люди, ну, навчені. Не треба думати, що там всі білі, пухнасті і такі беззубі абсолютно тільки росіяни можуть вбивати скрипалів у Лондоні. Що це, типа, так просто минеться, і ніхто на це не помітив, всі просто це проковтнули. Є достатньо багато інших інструментів, які здатні дати адекватну відповідь. Тому, повертаючись, знову ж таки, до вашого запитання, вони значно більш поінформовані один про одного. Бачили? Це дуже показовий, до речі, щоб на буденному рівні пояснити, бандитський Петербург. Пам'ятаєте, коли там антибіотик з Гургеном розмовляли по телефону? І дуже так толерантно, да, ніхто нікому не погрожував, ніхто нікому, ну, не дерзіл, да, не грубіл. Але вони чітко з'ясували свої позиції і, в принципі, визначили, чи варто їм рухатися на конфлікт, чи, можливо, дійсно та ситуація, яка склалася, вона не вартує тому, щоб вони там зараз розпочали, ну, якісь процеси, да, які становлять загрозу для їхньої влади. Тому що ви ж розумієте, що коли тільки починається протистояння коштує. Ресурсів, грошей, зусиль. А цим завжди користуються інші. Тобто, якщо ви витрачаєте ресурси, а хтось їх не витрачає, ну, це означає, що розрив в ресурсах стає меншим. Ну, але якщо подивитися на базу Штатів і базу росіян ресурсно, це незрівнянні речі. Тобто, ну, американці, для них це абсолютно дозований, ну, конфлікт, не є проблема, для них це копійки. Вони Україні надали скільки? 100 мільярдів зараз? Так для України 100 мільярдів – це серйозна сума, розумієте, да? Тобто для Америки це взагалі нічого. 100 мільйонів, перепрошую. 300 мільйонів, да, має дати. Перепрошую, да, тобто навіть не мільярдів, це я щось дуже нафантазував. То взагалі фантастична сума. Хоча для Америки 300 мільярдів – це не гроші. Ну, тобто є, до речі, статистика дуже цікава, американці хибно розуміють, також не знають. Американці думають, що Сполучені Штати Америки дуже багато коштів витрачають на міжнародну допомогу. Насправді, американці витрачають на міжнародну допомогу в межах 1%. Це копійки. А це вистачає на те, щоб допомагати практично в усьому світі, де вони хочуть. Тому для них це не є проблемою. А в Росії нещодавно списали, знову ж таки, там щось, здається, чи 1,5 мільярда, чи ще скількись боргів Венесуелі і іншим таким своїм оцим плата за лояльність. За кошти платників податків. Ну, але відчуйте різницю. Да? В усіх там пенсіях, соціальних виплатах, освіта, медицина в Штатах і в Росії. Тобто просто це коштує американцям меншу частину їхніх доходів, ніж росіянам. Для нас це коштує взагалі дуже дорого насправді. Але нам допомагають тією мірою, якою це необхідно для того, щоб дотриматися цього умовного паритету. Тому, повертаючись до розмови, підвести підсумок, що Зеленський і Байден, ну, я не думаю, що між ними буде якась така драматична розмова і хтось там буде тиснути на Зеленського, чи Зеленський дізнається щось таке, чого він до цього не знав. Ми всі, в принципі, здогадуємося, про що йде мова. Більше того, що, ну, Зеленський зустрічався з Байденом. і доволі продуктивно зустрічався. І за результатами тієї зустрічі ми бачили вже і підписання цієї хартії про стратегічне партнерство, і оборонну угоду між міністерствами, і візит міністра оборони США до України, і візит міністра закордонних справ навпаки туди. Тобто і деескалація конфлікту вже, напруги, точніше не конфлікту, перепрошую, напруги, вже мала місця навесні цього року. Тому, тобто, і більше того, знову ж таки, це дуже цікаво, коли журналісти з подивом помічають, що є якась концентрація військ. Та вона там постійно є. Ну, тобто вони зменшуються, збільшуються, але вони там постійно стоять. Це інструмент тиску. Але чи не буде тоді, знаєте, кожні півроку більше військ біля українського кордону для того, щоб Байден зателефонував Путіну? Ну, а чого взяли, що це Байден зателефонував Путіна, а не Путін зателефонував Байдена? Це якісь дитячі розмови, хто кому перше напише, коротше, в соціальній мережі. Ну, це абсурдні взагалі речі. Вони погоджують між собою. Ні, ну, якщо б цієї ескалації зараз не було, то, може, їх розмови б і відбувалися, але б вона не сильно стосувалася України. Є ще багато питань, які Росія, Сполучені Штати Америки мають спільні, так? Безумовно. Але зараз ми бачимо, що Україна, це все ж таки була дуже важливий аспект цієї розмови. Просто це саме анонсували і американська, і російська сторона перед початком цих перемог. Правильно, дуже важливий аспект. Насправді не стільки Україна, скільки недопущення збройного конфлікту в Європі, який може потягнути за собою ланцюгову реакцію. Ну, це дуже такі припущення, що от ми тут почнемо тут воювати з Україною, і це має бути для нас дуже легко і безболісно. Ну, а раптом не буде так легко і безболісно. Ну, а раптом, ну, щось піде не так. Ну, а раптом цим також хтось скористається. Ти ви думаєте, що у росіян безмежна армія? Ну, да, у них більша армія, ніж у України. Да, у них більший мобілізаційний потенціал. Да, у них більший військово-технічний потенціал в порівнянні з Україною. Але у них, крім України, вистачає суперників, які чекають слушної нагоди. Причому внутрішніх також. Чи вони вирішили свої проблеми на Кавказі, чи просто там притлумили цю проблему. І в будь-який момент вона так само може спалахнути. Чи у них все добре, там Республіка Комі, чи Татарстан, все ок, там немає ніяких проблем, у них все окей. Коли вони всі федеральні округи свої створювали, вони для чого їх створювали? Для того, щоб послабити повноваження суб'єктів федерації? А на що послабляти їх? Мабуть, тому що є підстави для того. Тому, насправді, там є купа проблем своїх внутрішніх. Якщо вони думають, що вони можуть так просто без проблем на все це вирішити, то тут вони минеться. Це припущення, це просто дуже ризикований блеф. Ну так, для нас це катастрофа. Я не хочу сказати, що типу окей, коротше, і ми тут закидаємо їх шапками чи потопимо їх в крові. Для нас це катастрофа, ми за це заплатимо величезну ціну. Ну але і їм вона буде коштувати не безкоштовно. Їм варто поміркувати, тобто, а що вони далі будуть робити? Ну, тобто, як залізти в глечик, це прекрасно, а як з нього вилізти потім? Тому, серйозно, ці всі розмови про те, що нібито Путін тут всім погрожує, його всі бояться, тому йдуть всі на поступки. Ні, це не так. Бо всі прекрасно розуміють, де він блефує. І ви ж розумієте, що ви, коли блефуєте, то якщо та людина, яка розпізнає блеф, вас доведе до того, що ви програєте. Ну, тобто, я можу повірити в те, що я вам вірю, що ви блефуєте, ви будете піднімати ставки, а потім я скажу, відкриваємо карти. Відкриваємо карти. І ви можете з подивом для себе зрозуміти, що вам нема що відкривати. Ну, що ви просто нафантазували. Що ваші мультики про те, як ви перетворюєте Америку на радіоактивний попіл, це просто мультики, які нікого не лякають насправді. І що ваша монолітність, насправді ні, що те оточені зрадниками, які давно вже для себе зробили вибір, що жити в Лондоні їм цікавіше, ніж в Рязані. Ну, тобто це все не так просто, як видається людям, що от ми всі там, коротше, вперед, давай, і можна, не маючи ніяких карт на руках, суто на блефі вигравати. Ні, не можна. Можна програвати. Тому я повторю ще раз, що це не так все буде просто. Ну, давайте так, якщо говорити про те, що там блеф, але ж на слабо Путін може вдарити по Україні? Ну так, ну знаєте, як зараз це як хлопчик і вовки, так, коли спочатку вірили, а потім перестали. Але отут от може ж бути така ситуація? Ні, то може бути, ну але нащо? І наслідки. Ну, тобто це хлопчик той також погано закінчив ці казочки, до речі. Ну, тому якщо Путін думає, що він буде нескінченно довго бліфувати, я повторюю, що йому рано чи пізно скажуть: карти покажи. Йому доведеться їх показати. І прикол полягає в тому, що коли я вам скажу показати карти, це я вам скажу тоді, коли мене це вже буде влаштовувати. І тоді вам доведеться або відповзати, або дійсно вже тоді показувати, що достав нож, треба бити. А коли ти почнеш його бити, то може виявитися, що вже ситуація помінялася, да? Що вже свій нож ти можеш засунути собі тільки в одне місце, або тобі його зараз візьмуть і засунуть. Тому я повторюю ще раз, ну, світова архітектура побудована і спрямована не на те, щоб тут розв'язати війну. Ніхто не хоче воювати. І росіяни так само не хочуть воювати. Бо всі прекрасно розуміють, які це можуть потягнути наслідки для них, для внутрішньополітичного використання, грубо кажучи. А блефувати, да, можуть. І проблема полягає в тому, що да, дуже часто оце от, ти, ну, знаєте, рушницю повісив на стіну, вона тебе спочатку просто висить, потім ти туди вклав вже набої, потім ти зводиш вже ці гачок. Ну і вірогідність того, що вона може вистрелити, вона зростає, зростає, зростає. Тобто їй дуже потім складніше буде, да? Тобто все це відкотити назад. Ну да. Ну да, ну що сказати, що такого не може бути, таке може бути. Ну але просто усвідомлювати треба, що це не буде так весело і просто, як це дехто розказує. І ці загрози прекрасно розуміють. Ну, не треба думати, що люди, які досягли таких вершин влади, таких статків, не розуміють таких речей. Вони прекрасно це розуміють. Вони прекрасно, російське військово-політичне керівництво, усвідомлює, яке це може мати наслідки для них, для їхнього привілейованого стану. Чи ви думаєте, вони хочуть на радіоактивний пепел перетворитися також? Вони хочуть, щоб зникли їхні діти, померли, онуки. Ну, Путін, можливо, я не знаю, хоча я і не схильний думати навіть і в такому ключі. Тому будуть, да, шукати шляхи деескалації. І, да, і Україна не буде пріоритетом. Пріоритет розв'язати Третю світову війну, ядерну, да, там, четверту, чи яку хочете, чи і повернути Україні Крим в результаті. Ну, це маячня, ну, це нонсенс. Ну, але так само і Путіну треба усвідомлювати, що є речі, ну, які ніхто не протолерує, і які, ну, не будуть, ну, як сказати, не проковтнуть. А далі хай пробують. Вони знають про один про одного. Розумієте, що ми не знаємо. Вони знають. Чи ви думаєте, в російському цьому вищому керівництві нема американської агентури? Чи думаєте, американці не поінформовані про наміри, плани і тому подібні речі? Чи ви думаєте, що військова агресія – це отак от лежав, потім нападаємо? Ну так це не працює. Да, окей, ви зібрали армію перед цим. Ну, перед кордоном. Окей, далі, резерви. Ну, тобто, чи ви думаєте, що вам вистачить? Тобто, вам резерви більше не потрібні. Ну, я схильний думати, що в будь-якому випадку потрібні. Навіть якщо вони не знадобляться, вони потрібні. Ну, причому резерви, це ж мається на увазі не тільки жива сила. Це дуже багато інших речей. Ну, далі, які можуть бути інші наслідки. Ну, а якщо якась буде несиметрична відповідь, наприклад, у вас є ці війська? Пам'ятаєте, Друга світова війна навіть? Коли Японія вступила в війну Штатами, лише тоді перекинули ці так звані сибірські дивізії під Москву. А якщо б, наприклад, Японія б пішла б з іншого боку, то сибірські дивізії б залишилися там. Ну і історія могла б піти геть іншим, ну, кутом зору. Тобто і не треба думати, що ну це я такий розумний, тут сижу і все розумію, а в Росії всі ідіоти, вони цього не розуміють. Чи в Вашингтоні цього не розуміють і не можуть один одному пояснити, що на кого чекає у разі, ну, необхідності. Тому серйозно, ну, світ обертається навколо України. Пріоритетним завданням світу стосовно України є дуже просте – забезпечити деескалацію конфлікту. Тобто, по-перше, не допустити ескалації, по-друге, забезпечити деескалацію. А всі інші сантименти людей цікавлять значно менше. Все. Тобто, це основне, що вони досягнуть. І вони цієї мети досягнуть. Досягнуть шляхом тиску на Україну, коли треба, досягнуть тиском на Росію, коли треба. І росіяни так само своїм, ну, взагалі не суб'єктним цим керівникам, членам Єдиної Росії, також популярно можуть пояснити. Ну, де що можна і на які компроміси їм доведеться піти. Але на сьогоднішній день я схильний думати, що там склався те, що називається паритет. І своєрідний такий консенсус. Тому я не думаю, що той статус-кво, який на сьогоднішній день склався на Донбасі, буде порушено. Дуже дякую вам, пане Валентине. Валентин Гладких, експерт аналітичного порталу «Слово і діло», був нашим гостем. Дивіться нас у Ютубі, підписуйтеся на Політека онлайн. Я Інга Мезеря з вами прощаюся.